Коли бабуся королева ночі і одночасно... Працюю вихователем в дитячому садочку. А онук... Я в шокі, взагалі. Читав чуть ли не по складах. Не рулить навіть в буквах. Чого він у п'ятому класі так погано читав? Чи коли бабуся... Надіває біленькою. Бабушка плохого не посоветує. Рулить онуки, але не знає, що їхній тато... Чуть не здушив мене. Всі були в шокі. Сьогодні... Це мають з'ясовувати органи опіки і поліція. Чи вирулять супербабусі у 19:05?